Пані Марія віддала медицині більше 50 років свого життя. 24 із них працювала на посаді головного лікаря амбулаторного відділення в СМТ Ясіня. Тоді за її головування в селищі була збудована нова лікарня на майже сотню пацієнтів. Сьогодні за особливі заслуги перед українським народом ветеран праці пані Марія отримала заслужену нагороду. Дякую вам за працю. І повірте мені, мені глибочайше приємно вам це вручати, тому що не кожен день маєш справу і маєш знайомитися з легендою сільської медицини України. Пані Марія каже, все життя була віддана своїй професії. Намагалася просто приносити людям користь, не задумуючись, чи відмітить це держава. Сьогоднішню нагороду вважає не своєю, а усього колективу лікарні. Ну, я не чекала, звичайно. Ну, я дуже вдячна за цю нагороду, що моя праця оцінена. І мені дуже приємно. І це заслуга не тільки моя, а всього колективу нашої лікарні. Грамотою Верховної Ради України Марію Михайлівну нагородив народний депутат України Василь Амельченко. Пані Марія Беккер працювала головним лікарем в сільській амбулаторії. Мало того, вона побудувала там дільничу лікарню. Все зробила для того, щоб... Тому що це центр, і її сьогодні називають там «мама долини». Знаєте, так, бо вона акушер-гінеколог, яка сьогодні практично, ну, скажімо так, була свідком народження практично за ті 51 рік. Тому мені було приємно сьогодні перед колективом це зробити. Не залишився без подарунків і колектив Рахівської районної лікарні. Зал у вас великий, людей багато збирається, і головного лікаря голос і горло треба берегти, і начальника департаменту, в тому числі управління. Це колонка активна, там мікрофон маленький, метрів 3. Я купив 2 ще по 5 метрів, щоб якщо буде довго говорити лікар, то другим мікрофоном можна перебити. Василь Амельченко каже, це нагородження вважає почесною місією і додає. Марія Беккер – яскравий приклад справжнього професіоналізму та відданості своїй роботі.